Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Шоста ранку в Україні. До півдня для вас у марафоні працюватимуть канали ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Російські окупанти увечері знову обстріляли Запоріжжя. Ракетами поцілили по критичній інфраструктурі. Обійшлося, на щастя, без жертв. Однак тисячі людей без світла, опалення та води, повідомили у міськраді. Внаслідок ракетного обстрілу на об'єкті виникла пожежа. На її ліквідацію виїхали рятувальники і всі необхідні підрозділи. Пошкоджень зазнали і два заклади освіти. У будівлях вибиті вікна. Загалом без електроенергії залишилося майже 20 тисяч абонентів. У деяких районах Запоріжжя немає опалення та водопостачання. Уночі кілька районів Харкова почали заживлювати електроенергією, однак більша частина міста лишається знеструмленою уже понад добу. У деяких районах немає води й опалення, телефонний зв'язок нестабільний, кабельний інтернет відсутній. Після масованого обстрілу, який російська армія завдала на світанку 9 березня, зупинили метро та наземний електротранспорт, на маршрути вийшла сотня автобусів. Питну воду людям розвозять, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Працюють пункти незламності і точки видачі гарячої їжі. По Харківщині ворог здійснив 1,5 десятка ракетних ударів. Руйнування серйозні. Напругу змогли подати до об'єктів критичної інфраструктури. Енергетики роблять усе можливе для відновлення електропостачання. Всього було випущено близько 15 ракет. Зокрема, використовувалися крилаті ракети та зенітно-реактивний комплекс системи С-300. Містяни ж кажуть, Росії не вдасться їх зламати, хай як Путіну цього хочеться. Все хорошо. Пересувалися по місту, пересувалися. Пішки. Спорт. Спорт – це життя. Води немає, електрики немає весь день, півдня спала. Та зараз дуже чудова погода і ми вирішили прогулятися. Це не зламає дух харків'ян ніколи, бо ми самі найкращі. Я обожнюю Харків. І вже 8:30 у випуску новин чекаємо на включення з Харкова нашої колеги-кореспондентки Тетяни Доцяк. Вона розповість більше про ситуацію в місті станом на ранок. 5 загиблих внаслідок влучання ракети на Львівщині у приватний сектор. Напередодні вранці ворог убив 2 родини, що мирно спали у своїх оселях. 2 будинки зруйновані ущент, ще з десяток пошкоджено. Згоріли 3 автівки. Нині у селищній раді оцінюють збитки та з'ясовують потреби людей. Руський мір прийшов в село людям, біди не робив. За що, питають? Що тут такі стратегічні об'єкти? Наслідки російських обстрілів люди у цьому селі на Золочівщині розбиратимуть ще довго. Половина четвертої, та собака почала скавуліти. Я вийшов, зайшов до кухні. От, щастя, що я в хаті не був. Якби був в хаті, то вже би поховали мене. Зайшов до кухні і чую такий... І літаю по того повстинця, кричу: люди, люди, люди. Ну і потім ми визвали пожарну і визвали скору. Ворог убив 2 сім'ї, що мешкали по сусідству. Їхні будинки зруйновані вщент. Розбирали завали всім селом. Сподівалися, хоч когось урятувати. Думав, що може живі. Двох швидше, третього з цієї хати шукали довше, бо там в іншому місці перебували. А цих, хто знайшли швидше, знайшли їх, вони ж їх, так як зрозумів, ударною хвилею відкинули аж за межі будинку. В одному з будинків жило подружжя, 51-річна жінка та 55-річний чоловік. Помешкані навпроти також чоловік з дружиною. Напередодні до них у гості приїхав родич. Лягли спати, ось тої сторони якраз кімната була, і їх тут провалило. Якби були в тамтій кімнаті, то може би були живі. Вцілів лише їхній собака. Ельза блукає біля руїн будинку, сподіваючись знову побачити господарів. Загалом у селі пошкоджено близько 10 хат і господарських будівель. Вибиті вікна, двері та зірвані дахи. Згоріло 3 автівки. Чути було прильоти. Два прильоти було, і от що-то раз і вже почалося таке. Біля нас немає ні колії, ні військових якихось об'єктів. У нас немає нічого такого. У селищній раді оцінюють збитки та з'ясовують потреби людей, щоб надати необхідну допомогу. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Улюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Загалом російський ракетний обстріл напередодні забрав життя 6 українців, повідомив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Тимчасово без електрики, тепла та води залишилися десятки тисяч людей у різних регіонах. Відновлювальні роботи на енергооб'єктах тривали увесь день. Найскладніше – Харків, Житомирщина. Не просто в Одесі, в Дніпропетровській області, в Києві. В Запоріжжі ремонтні бригади, енергетики, місцева влада, центральна влада – всі працюватимуть стільки, скільки треба, щоб відновити подачу енергії містам і районам, де зараз проблеми. Ми вже показали, на що здатна Україна і скільки б Росія не робила підлостей, наша держава і народ все одно не будуть у кайданах. Ані ракети, ані звірства Росії в цьому не допоможуть. Отже, минулої доби Росія завдала по Україні чергової масованої атаки. Загалом було випущено 81 ракету різного базування, включаючи С-300. Ворог вперше використав одразу 6 гіперзвукових ракет «Кинджал» та стільки ж Х-22. Нашим захисникам неба вдалося знищити 34 ракети. Ще 8 не досягли своїх цілей. Також окупанти завдали 12 авіаційних ударів. Зокрема, застосували 8 шахедів, половину яких було збито. Крім того, за даними Генштабу, з мінометів та артилерії рашисти обстріляли населені пункти Чернігів, Сумської, Харківської областей, били по Херсону. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Жорстокі бої точаться і на Бахмутському напрямку. Ворог не припиняє штурмувати місто, однак наші захисники відбили численні атаки росіян. Тим часом Збройні сили України протягом доби уразили ворожий пункт управління, 6 районів зосередження особового складу противника, 2 логістичні центри, 3 склади боєприпасів, станцію радіолокаційної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції. І наш наступний фронтовий репортаж з Білогорівки. За кількасот метрів від ворожих позицій саме цей населений пункт разом із Креміною є найважчою ділянкою фронту на Луганщині. Ворог зосередив тут усі зусилля і не припиняє обстрілів. І хоча окупанти постійно змінюють тактику, їм це не допомагає, оскільки проривів та просування у рашистів тут немає. Дорога до Білогорівки дуже важка, вона постійно прострілюється. Тому ми пересіли зі своєї машини на броньовану і вирушаємо туди вночі. Навіть о третій ночі застаємо військових за коригуванням. Хлопці працюють цілодобово. Саме вони звільняли Білогорівку. Владислав згадує, як його підрозділ зупиняв колону ворожої техніки. Виставили БМП, МТРБ, поставили ПТУРа і були в готовності зустрічати колону. Як тільки я почав вилазити вже на БМП, повертаю голову направо, і тут мене починається як замедлена зйомка. Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь 900 метрів. Повертаю голову наліво, кричу туристам. Танк, чую вистріл ПТУРа, зверною вогною мене скидає з БМП. І перша думка, яка в мене з'являється в голові, вспід залізти на БМП, поки вона не уїхала. Дана колона розділилася на дві частини, обидві колони удачно накрили артилерію. Минуло вже півроку з моменту звільнення Білогорівки. Окупанти постійно намагаються штурмувати позиції українських військових, але жодні їх дії не закінчуються успіхом. Наші хлопці не відійшли ні на крок. На околицях селища точаться жорстокі стрілецькі бої. Наші воїни відбувають безперервні атаки ворога. Постійно літають ворожі пташки, і укриття тут знайти дуже складно. Тому пересування в день максимально мінімізується. Гуляти, де колишки пливо. Без парасольки. Тут все працює, і артилерія, і авіація. В цьому селищі не було ані військових, ані стратегічно важливих об'єктів. Лише житлові будинки. Тепер тут не живе ніхто. Останніх місцевих військові евакуювали одразу після звільнення. Близько тисячі людей втратили свої домівки. Географія села проста. Йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все. Осколочок. І приблизно робить отакий бабах. Згорілі автівки, дитячі іграшки поруч зі снарядами та будівлі, від яких залишився лише фундамент. Росіяни знищують Білогорівку, а не звільняють.
Взяти на себе зобов'язання і захистити Запорізьку АЕС прямо зараз, закликав країни-члени МАГАТЕ гендиректор цього агентства Рафаель Гроссі. Він звернувся до ради керівників організації, до якої входять представники різних держав. Гроссі прокоментував знеструмлення станції, яке сталося через російські обстріли вночі 9 березня. Понад 10 годин ядерний об'єкт працював на генераторах, доки відновлювали живлення. Це вже вшосте найбільша в Європі атомна станція повністю втратила зовнішнє живлення та працювала в аварійному режимі. Гендиректор МАГАТЕ наголосив, що вражений бездіяльністю міжнародних структур, які мають дбати про ядерну безпеку, і закликав негайно почати діяти. Однак Росію, яка здійснила масовану ракетну атаку по Україні та окупувала Запорізьку АЕС, Рафаель Гроссі в своєму виступі не згадав. Як ми можемо сидіти тут, у цій кімнаті, і дозволити цьому статися? Так тривати не може. Я вражений самозадоволенням. Що ми робимо? Ми – МАГАТЕ. Ми маємо дбати про ядерну безпеку. Але щоразу ми кидаємо гральний кубик. І якщо дозволимо цьому продовжуватися, то одного дня наша удача вичерпається. Понад 30 країн закликали Росію повернути Україні повний контроль над Запорізькою АЕС. Це усі 27 держав Євросоюзу, а також, зокрема, Грузія, Ісландія, Норвегія та Молдова. У заяві йдеться про те, що Росія своєю агресією порушила основи гарантій ядерної безпеки у світі. Лише завдяки самовідданості українських працівників Запорізької АЕС досі вдається уникнути катастрофи. Понад 6 мільярдів доларів таку суму запропонував виділити президент Сполучених Штатів Джо Байден на підтримку України наступного року. Про це повідомила газета «Нью-Йорк Таймс». Поки не зрозуміло, як планують розподілити ці кошти – лише на військову чи на економічну допомогу також. З моменту повномасштабного російського вторгнення Сполучені Штати надали Україні понад 14 мільярдів доларів фінансової допомоги. Раніше адміністрація Байдена оголосила про плани збільшити оборонний бюджет і на наступний рік. Витрати на потреби Міністерства оборони мають становити 842 мільярди доларів. Своєрідну туристичну принаду створили на одній із трас на Черкащині дикі кабани. Цілою родиною вони виходять з лісу на узбіччя і не залишаються без уваги подорожніх. Люди зупиняють автівки, фотографуються з тваринами і підгодовують яблуками, горіхами, кукурудзою. Нині тут зо два десятки веприків. Виходити до людей не властиво для таких тварин, кажуть мисливцезнавці. Але їхня чисельність значно зросла через заборону відвідувати ліси. Люди тварин не турбують і браконьєри не виходять на промисел уночі, адже діє комендантська година. Фахівці все ж таки не радять підгодовувати тварин біля траси. Вони перестануть самі добувати собі їжу. Та й для людей це теж небезпечно. Звичайно, це не дуже добре, те, що годують люди, особливо біля траси. Створюється небезпека транспортному руху. Скоріше всього, що це саме ця сім'я кабанів, це якраз ті кабани, які були випущені як штучне дичорозведення. І такі новини на цю мить. Свіжий випуск о 7:00, а далі повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського. Марафон триває.